Дорогие сограждане, в канун Нового года, Рождества Христова, хочу пожелать крепкого здоровья, кавказского долголетия и мирного неба. К вам обращается генералиссимус Иосиф Виссарионович Сталин. Кроме того, хотел бы подчеркнуть, что все хорошие начинания сбываются в новом году. А теперь, дорогие закарпатцы, я не ге Сталін, а Гемірон Іванес, хочу вам казати, ось саме має головне на своєму світі здоров'я. Дай нам Боже здоров'ячка і буде вшитко. Радуватися житті, любити наш прекрасний край. І не дай Господь, аби ми конфліктували позад якихось політиків, це ще до когось. Я думаю, ні, не думаю, я увірений, ось так воно й буде. Бо Божа сила велика. Май бим хотів пожелати не лише нам, закарпатцям, а й ушитким людям України нашої великої, аби було і в домі, і було здоров'я, і тюрко діточок, і на небі зірочок. У нашому селі, де я живу, в Великій Копані, течуть такі чергові джерела. Молоді люди п'ють у ту воду, нарися зродять близнята, може буде і тройнята. Приходіть до нас і з добром, і ми вас приймемо як своїх близьких людей. А наш край має прекрасне місто на землі. З Новим роком і з Різдвом Христовим!